Перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. Перше до Коринтян, 11:26. Апостол Павло пише, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господі звіщаєте, аж доки він прийде. Кожного разу пише апостол Павло. Тобто, Христос не встановив, коли точно звіщати вечерю Господню. Ну, читаючи 20-й розділ «Дії апостолів», ми бачимо, що перші християни звершали вечерю Господню перший день тижня. Тобто в неділю, кожної неділі. Ми звершаємо першу неділю місяця, ну, в деяких церквах остання неділя місяця. Тобто один раз на місяць. Кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаємо. Ми віримо, що коли ми збираємось разом, ми молимося, запрошуємо Господа, і ми віримо, що Він є з нами. Господь каже, де двоє або троє зібрались в ім'я моє, там я серед них. Тобто, Ісус присутній тут. Ми помолилися, запросили, і Він тут, але ми Його не бачимо. Він невидимий нашим очам. Він присутній духом. Але раз у місяць, коли перед нами тіло і кров Господа Ісуса Христа, Він би стає якби зримим, якби видимим для нас. Якби видима присутність Ісуса Христа із нами. Смерть Господню звіщаємо, пише апостол Павло. Звіщати – це розповідати і роз'яснювати. Тобто ми розповідаємо і роз'яснюємо смерть Господню. В євреїв на пасхальній вечері голова сімейства розказував, роз'ясняв всім суть вечері, пасхальної вечері. Ну, ми знаємо, це вихід народу ізраїльського із Єгипта. І кожен присутній відповідально, осознано відносився до всього, що там відбувалося на вечері. Ми згадуємо, що Ісус Христос приніс себе в жертву за наші гріхи. І є небезпека, що можна відноситися до вечері Господні як до обраду. Звична річ, кусочок хліба, лоточок вина, і це так кожен місяць. Я навіть почув, що це традиція, правда, це православна жінка, а це традиція християнська така, причастя. Це далеко не традиція, це не просто хліб і вино, це тіло Господнє, яке було розп'яте за нас. Це прообраз тіла Ісуса Христа, в яке воплотився Бог. І чаша – це не просто вино, це кров завіту, якою ми очищаємося, якою ми освячуємося. Тому в 29-му вірші Павло пише, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Тобто ми маємо кожен відповідально, осознано відноситься до вечері Господній, відноситься до хліба і до вина. Павло пише, що кожного разу, доки він прийде, доки Господь знову прийде. Від того, як Христос вознісся, і до Його приходу християни, діти Божі, відроджені християни, звіщають смерть Господню. І багато ми знаємо, було людей, ну ми знаємо, що це сатана через них діяв, які хотіли, щоб зупинилося це, щоб це не звіщалося. Але вже пройшло 2000 років, і що Господь сказав робити, те ми й робимо. І ніхто не може заборонити те, що встановив Господь, що встановив Бог. Христос сказав учням, що Він віднині не буду пити від плоду виноградного, аж доки новим вино вже буду пити з вами у царстві Небесного Батька. Ми маємо надію, що як ми тут вживаємо хліб і чашу, то ми віримо в це, що ми, коли настане той час, будемо разом із нашим Господом, уже в Небесному Його царстві,
пити нове вино, тобто звершати це в Його Небесному Царстві в присутності живого Господа Ісуса Христа в тілі. Я читав на російській мові, що вечеря Господня – це зв'язуюче звіно між першим і вторим приходом Ісуса Христа. Як я вже сказав, воно не припиняється і воно не припиниться, тому що воно зв'язує ці два приходи Ісуса Христа. Ми знаємо, що перший раз Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти світ, щоб пострадати, щоб померти. А другий раз уже Христос прийде як суддя. Прийде, щоб судити тих, хто не скористався можливістю і не очистився від гріхів завдяки крові Господа Ісуса Христа. Кожного разу, звершаючи вечерю Господню, ми наближаємо якби Його прихід. Ну, на місяць точно вже швидше прихід до Господа Ісуса Христа, як минулого разу ми робили ламання хліба, у нас було. Христос прийде, щоб забрати нас у свої небесні оселі. Хліб і чаша також указує, що прихід Ісуса Христа неминучий. Павло пише, доки Він прийде, тобто Він точно прийде. І на то, що вказує, і хліб, і чаша вказує на те, що Він точно прийде, що прихід Його точно відбудеться. Прийде, щоб, як я вже сказав, забрати нас, щоб ми вже з Ним були разом у вічності. І дійсно, це нас радує, це нас тішить, тому що там не треба буде мірати тиск, рівень цукру в крові не треба мірати. Не буде ніяких хвороб, не буде вірусів. Не треба буде боротися з бур'янами. Вчора був на дачі, трошки попрацював так гарно, і думаю, на що та Єва зрішила за Адамом. Ну не було б тих бур'янів, і так добре було б жити. Це так важко з ними боротися. Але прийде час, і у вічності не треба буде це робити. І це радується, легше працювати, легше жити для того, що знаючи, що це тимчасове, це так скоро проходяще, а чекає набагато краще, чекає то, що ми читаємо в книзі об'явлення, ті дерева, які приносять плід для їди і листя для того, щоб ми оздоровлювалися. То місто ми читаємо, Небесне Єрусалим, де ті золоті тротуари, і знаєте, так думають, от би хоч одним оком побачити, як там, що там воно? Ну, щасливий той Павло, що Господь йому показав, підніс його туди. Лише він так мало сказав, той Павло, про те, що є. Але поки ми живемо на землі, і ми можемо тільки вірою туди заходити, бути присутніми там тільки вірою. І розмишляючи над тим, що Павло сказав, що і побачити, і почути не можемо на землі, то ми тільки можемо догадуватися, яка красота. Яке там блаженство дійсно ми будемо мати, насолоджуватися всім тим, що Господь приготовив для тих, хто любить Його. Але щоб могли ми цим всім скористатися, щоб ми могли вічність проводити в тій красоті, і в тому щасті, і в тому блаженстві, Ісусу Христу треба було померти. Йому треба було піти на хрест. І ми смерть Господню звіщаємо, доки Він прийде. Навіть коли прийде Христос, Він, можливо, нам розкаже щось більше, але я знаю, що якби нам щось треба було більше знати, то Він більше би нам написав у Слові Божому. В Слові Божому є написано все те, що нам потрібно знати. Все, що ми хочемо знати, все, що нам потрібно, все тут є записано, все написано. Тільки треба дослідити Писання, і ми все будемо знати, що нам треба знати тут на землі. Хочу ще замітити, що Господь не вказує, що тільки священники мають звершувати вечерю Господню. Тому що Слово Боже каже, що ми всі священники, а навіть царственне священство. Тому ми вибираємо з-поміж себе, ну, може це забагато сказано так, достойних, але так говорять, щоб вони звершали вечерю Господню. Тому доки ми ще на землі, ми маємо збиратися на вечерю Господню, звіщати смерть Господню і чекати на Його прихід, доки Він прийде.
На завершення хочу побажати, щоб кожен з нас був знайденим вірним, як Господь прийде. І щоб ми почули ті слова з уст нашого Господа Ісуса Христа, які Він сказав у притчі про таланти. «Хорошо, добрий і вірний раб увійде в радість Пана свого». Йому хай дасть слава. Амінь. Помолимося.